Як Андрійко вчився заощаджувати. Галина Джемула. Щоб заходить в інтернет, щось цікаве взнати, дуже хочу я планшет. Та де гроші взяти? З цим питанням непростим я звернусь до тата. Відповів мені татусь, треба зачекати. Річ ця надто дорога, будем відкладати. Увірвавсь мені терпець, скільки ще чекати? Від сьогодні я почну гроші сам збирати. Мама на обід дає, все не витрачаю. От минає кілька днів, 20 гривень маю. А як гроші завелись, стало неспокійно. Щоб таке собі купити, думаю постійно. А зі школи шлях лежить повз два магазини. Зазирнув в один із них. Тільки на хвилину, та не щувся, як зробив, сам собі я шкоду. Чіпсів пачечку купив, ще й солодку воду. Гроші витратив усі, поза тим найгірше закололо в животі через кепську їжу. Починаю знову я на планшет збирати. Трохи в мами попросив, а тоді у тата. На Різдво так гарно я колядував, що аж 200 гривень в гаманець поклав. Знову шлях лежить мій повз ті магазини. Зазирнув туди я тільки на хвилину. Сам не знаю, як купив комікси, лінійку, три машинки, пістолет. Знову ні копійки. От покупки я розклав і тепер гадаю, комікс швидко прочитав, а лінівку мав я, десь машинки розгубив, пістолет зламався, і навіщо це купив? Знов планшет відклався. Твердо вирішив собі, марнотратства досить, я ощадливий тепер до речей і грошей. Перш ніж купувати щось, добре обміркую, чи потрібно це мені, чи не пошкодую. І до того ж я завів дуже добру звичку відкладати день у день гроші у скарбничку. Як завжди мій шлях лежить повз два магазини, і заходжу я туди справді на хвилину. Подивитись на планшет, ось він мій хороший, неодмінно назбираю я на тебе гроші.